Громадянська війна відміняється. Прихожин дав задню. Після стрімкого прориву до російської столиці особистий кухар Путіна різко змінив свої плани і буцімто розвертає свої колони. За сутки ми пройшли, не доходя 200 кілометрів до Москви. За це час ми не пролили ні каплі крові наших бойців. Зараз наступив той момент коли кров може пролитися. Тому ми розварачуємо свої колони. Заслугу в показовому примиренні Путіна з Пригожиним взяв на себе Лукашенка. Батька заявив, що особисто поговорив з ватажком Вагнера і вмовив останнього відступити. Але з огляду на заяву Пригожина все було інакше. Здається, шоу завершено або навпаки, лише починається.